Незвична знахідка у Львові. На вулиці Науковій біля смітника знайшли екзотичну тварину – ігуану. Помітили її перехожі львів'янки, вона одразу кинулася на порятунок. Тварину відігріли, а згодом завезли до ветеринара. Мешкати ігуана буде в одному із розважальних дитячих центрів. Її заглянув лікар, каже, що прекрасно, вже її тільки що погодували, вона навіть їла, активна стає, відігрілася. Вона би пропала морально, вона би сказала, так що би до темноти дійшла, ніхто би її не побачив, вона би така. Люди бояться.